Оцей фільм «Ліжко з медами», так само і вона обирається і робить із себе романтичного героя. Вона співає романтичну пісню і вона говорить молодим. Романтика і справжнє кохання є. Believe. Віра. Тобто це феномен цієї пісні, я хотіла тому її виконати. Дійсно, найскладніше завдання жінки – побороти свій вік. І ніщо так в цьому не допоможе, як раптові зміни в іміджі, стилі та поведінці. Можливо, пропагандуючи таких жінок, як Шер, Руслана і сама незабаром з'явиться перед глядачами в непередбаченому вигляді, зовсім протилежному сьогоднішньому. У всякому випадку, шокова терапія – кращий партнер шоу-бізнесу.